Військово-патріотичний вишкіл для учнів усіх тернопільських шкіл організували сьогодні на театральному майдані. Загальноміське учнівське свято «Гарт твого майбутнього» проводять вже п'ятий рік поспіль. Цього разу до урочистих заходів та спортивного вишколу юнаків та дівчат долучилися військові 44-ї артилерійської бригади та представники українського козацтва. Учні зі всіх шкіл Тернополя змагалися в перетягуванні канату, метанні дисків та демонстрували прийоми рукопашного бою. Переможці спортивних конкурсів відзначили грамотами та подарунками.